обливається кров, коли читаєш дані про кількість абортів. А наша знедолена Україна стоїть в перших рядах серед країн світу по кількості вбитих чи ненароджених дітей. За офіційними даними, за роки в Україні зроблено більше 40 мільйонів абортів. 40 мільйонів абортів. Подумайте, скільки це багато. А ви знаєте, що це таке аборт? Це тоді, коли мами вберуть і вбивають дітей, і ще не народжених. Моя прабабуся пише вірші, і один із них написаний саме про аборт. І я вам хочу його розказати, а називається він «Дай мені, мамо, життя». Діти – це щастя, продовження наше, відтвір кохання, поволі творця, наші надії та наша безсмертя, дар найдорожчий від Бога Отця. Що в світі краще за матір щасливу, сином маленьким на ніжних руках, що в світі гірше за матір зграбливу, що йде вбивати дитя в пелюстках. Як можна легко ту квітку зірвати і потоптати її чобітьми, як можна сину життя обірвати, вирвати серця, не вмивши слізьми. Чую її серце, і бачу скрізь, як знемагає в тривозі дитина, лячно пита, ненароджений син, в чим моя мама провинна? Зараз я немжу, і кволи росту, ручки і ніжки ще дуже тоненькі, жити я хочу, матусю моя, дай цю можливість мені, дорогенька. Мамо, матусю, голубку моя, як я не хочу вмирати, дай мені, ненько, майбутнє життя, раду впусти до батьківської хати. Дай подивитись на сонечко, мам, гратись на призбі з малими дітьми, вітру радіти, щасливо сміятись. Жити я хочу, не хочу під тьми. Виросту буду, матусю, завжди, ніжно тебе цілувати. Небесну хвору, розбиту гріхом, буду тебе доглядати. Дай мені щастя ходить по землі, жити, любити, кохати, з Господом Богом пройти в житті, радість спасіння пізнати. Мати не чує, душа затерстіла, хоч коли сніжна і добра була, сину кусочок світу пожаліла, трішечки ласки, тепла і добра. Стук інструмент, тривога, сум'ять, мамо, рятуй, як же болить, мучиш, матують і рвуть у дитину. Нитка життя обірвалася. Цим же ніколи не скаже, матусю, наче згубила невинне життя, що залишилось в тобі замість серця, вбила надію та вбила дитя. Жорстоко, без болю і страху, мрії дитячі звела на нівець, місце у серці йому пожаліла, дасть йому місце небесний отець. Любі матусі, Господь для нас дав радість, кохання, красу материнства, дати життя усім діткам своїм, дочок навчайте осьому з дитинства.